І зараз намагаємося об'єднати людей для того, щоб розказували, що ж передбачає реформа, і розказували нам, які є проблеми на місцях, поки є можливість ці проблеми врегулювати нормативним шляхом. Тому я зараз розкажу, що передбачає реформа, як воно має бути. Була б дуже рада почути від вас, а що не працює, для того, щоб розібратися, чому, і, можливо, треба внести зміни в законодавчі якісь речі. І трохи розкажу про права пацієнтів в Україні, як себе можна поводити. На власному прикладі буду розказувати в медичних закладах. Як воно працює, що воно діє, що воно не діє. Ну, і які бувають випадки. Тут ще присутня теж колега Тетяна. Вона представляє Українську Народну Раду Донеччини і Луганщини. Вона є переселенка з міста Донецьк. І так само приєдналася до нашого проєкту. Ну, тому що інсинуацій з приводу реформи багато. Кажуть, що зараз, тепер не буде безкоштовної медицини, не приїде швидка, не варто підписувати декларації, не вистачає лікарів і т.д. і т.п. І тепер по презентації. Ця презентація була підготовлена разом з Міністерством охорони здоров'я. Тобто це їхнє бачення, як має протикати реформа і які нормативні акти пишуться саме під це, от щоб воно працювало так, як воно зараз є. Але воно так не працює, тобто не всюди воно працює, ми вже про це знаємо, у нас є зворотний зв'язок, є питання, ну і ми намагаємося це донести до МОЗу, щоб це вирішити. Згідно з нашою Конституцією, у нас медична допомога надається безкоштовно. Що мається на увазі, коли ми кажемо про медичну допомогу? Це діагностика, це оперування, але це не завжди ліки. Тобто, якщо це екстрена допомога, так, це має забезпечувати держава. Але як було раніше, так і зараз, якщо це амбулаторне лікування, ми ліки купуємо самі, ви це знаєте. Скажи, далі. Сьогодні держава фінансує медичні заклади, а ми фінансуємо медичні заклади теж, тому що ми сплачуємо за послуги анестезіолога, за послуги хірурга, ми купуємо ліки, ми купуємо лампочки, ми купуємо шприці, рукавички і все таке інше. Далі. Про що каже ця картинка? Тобто, чому так взагалі відбувається? Ну, відбувається, перше, звісно, це корупція. І друге, у нас, як зараз іде розподілення, да, от є район, в ньому проживає, наприклад, 30 тисяч осіб, зареєстровано. По факту така кількість там не проживає. Там може проживати або більше, як Київ, да, куди приїжджають з усієї країни живуть, але вони не зареєстровані, на них немає фінансування. Або райони, з яких люди виїхали, але вони там зареєстровані. І є такі, ну, от випадки, робили аналіз, це стосується пологів. Якщо в деяких районах за рік приймають 4 рожниці, все. Тобто у лікарів навіть немає кваліфікації, якщо не дай Боже якийсь випадок, надати цю допомогу. Ну, і так скрізь по країні. То не тільки тут, у нас в селі, а всюди, особливо Західна Україна, там взагалі жесть. Далі. Ну, це просто статистика, що 92% населення боїться потрапити в лікарню, тому що у них не вистачає коштів. І, ну, я так само можу сказати про себе, що ти в лікарню йдеш тоді, коли тебе вже допекло так, що допоможе тільки швидка. Яка є, ну, є різні моделі фінансування медичної допомоги в світі? Що є в законодавстві інших країн? Тобто є пакет медичних послуг, який надається безкоштовно. І цей пакет медичних послуг, він фінансується державою, і держава платить за кожний випадок. Це є іноді це є державні кошти, наприклад, як у Великій Британії, це може бути страхова медицина. Далі. Медика тут немає. Тому медика. Я. Ну, пусть у мене не зовсім медик.
поїхали далі. Як це називається? На чому взагалі будується медицина за кордоном? От тут на цьому слайді видно, я одразу скажу про ранню діагностику. Тобто медицина у всьому світі працює не над лікуванням захворювань, які вже в запущеному стані, а працює над профілактикою цих захворювань.